два питання і отримати на них коментар, записати його на диктофон, щоб потім я дала цей. Я не дуже хочу на диктофон писати. А чому? Та наш. Навіщо? Ну... Ну, хай тоді так озвучить, добре, хай тоді так. Чи було це? Я тоді вимикаю, щоб ви не бачили, що я, щоб ви бачили, що я нічого не записую, ось чисто. Скажіть, будь ласка, чи було оголошено про проведення громадських слухань в селі Березово? Це не громадські слухання. Чи було, це, я розумію, що це збори села, а чи було оголошення в газеті про проведення громадських слухань? Тобто... Це не буде стосуватися міні-ГЕСу нашої загальної. Я розумію, але це означає, що сільська рада вона не подавала жодної інформації. Ні. Про проведення громадських слухань? Це не громадські слухання в нас, я ще наголошую. Це є збори селян, у нас є свої питання невирішені, з якими дуже люди у нас... Ну, є бувша головиха настоює на тому питанні, що їх... Пане сільський голова, тобто ви можете сказати, що сільська рада не подавала жодної інформації в ЗМІ району щодо проведення громадських слухань, які стосуються питання будівництва міні-гідроелектростанції? Я не доводжу. Добре, і інше питання, друге питання, яка ваша особиста позиція стосовно будівництва, да? Стосовно планів побудувати міні-ГЕС біля вашого населеного пункту? Тобто, чи ви як житель цього села і як представник цього села, да, як голова села, що ви можете сказати? Ваша особиста позиція? Еколог, і ще раз буду наголошувати на тому, що я знаю, що у нас... Я перепрошую, ви еколог? Да. Ви за освітою еколог? Окей. Я за те, що у нас ця станція не буде робити біди.